Добрий вечір, це громадський Волинь. Завершується 8 березня, наше жіноче свято. І ми патрулюємо із луцькими поліцейськими. Дай, будь ласка, до автомобіля. Дай вдягнувся, нічого не тримаєш. Мені ріже, що мені ріже ні руку, ні має. Я на всякий случай. Ну що, чат не картує. Це 100 грам, 3,19. Я вас ускрубив.